Міністерство охорони здоров'я констатує епідемію грипу в Україні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі на прес-конференції у Києві. Зокрема, епідеміологічний поріг перевищено у 18 областях, в 11 регіонах на 50%. На Тернопільщині захворюваність на грип та ГРВІ перевищила епідпоріг втричі. Епідемія в області уже третій тиждень і ситуація постійно загострюється. Не перевищено епідпоріг у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Одеській, Миколаївській та Харківській областях. Більше у наступному сюжеті. Епідемія грипу на Тернопільщині зашкалює. Захворюваність на цю недугу перевищує епідпоріг майже втричі. Щодня до лікарень області звертаються близько тисячі людей. У Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації розповідають, те, що епідемія є, свідчать дві ознаки. Перша – це кількість недужих людей. Сьогодні що ми маємо в області по двох показниках? Ми маємо по тих двох показниках перевищення порогового рівня захворюваності 2,9 рази. І показник на ранок сьогодні по області склав 89,5 на 10 тисяч населення. А раз порогову захворюваність перевищено, значить ми сьогодні говоримо про епідемію. Друга ознака епідемії – наявність гострого респіраторного синдрому. Ми сьогодні маємо в області, реєструємо випадки важкого респіраторного синдрому, який проявляється важкими пневмоніями. Хочу також акцентувати вашу увагу, що є певна категорія людей, які особливо вразливі до грипу. Це діти, це люди, які мають хронічні захворювання бронхолегеневої системи, це хворі з підвищеною масою тіла, хворі, які з пересадженими органами, онкохворі, ВІЛ-інфіковані і інші. Тобто це та є група ризику, яка найбільш вразлива до вірусу грипу. Сьогодні наш лабораторний відділ санітарно-епідемічної станції проводить моніторинг, і дійсно у нас в області фіксуються випадки каліфорнійського грипу H1N1. Епідеміологи пояснюють, що кожного дня ситуація із захворюваністю на грип погіршується. Це чітко простежується, якщо порівняти статистику за різні тижні. Якщо порівняти показник захворюваності за третій тиждень з показником за другий тиждень, у нас також відмічається ріст в 2,9 рази. Тобто, відповідно, навіть якщо порівняти абсолютні числа, то за третій тиждень захворіло 9543 особи, а відповідно за другий це 3341. Тобто ми бачимо разючу кількість, що перевершує відповідно кількість звернень за медичною допомогою. Відповідно, відмічається і ріст захворюваності серед дитячого населення. Якщо порівняти з попереднім тижнем, це в 2,6 рази. І серед школярів 2,8 рази. Тобто ми бачимо, що захворюваність починає зростати прямо в рази. Значно зросла кількість госпіталізованих хворих. Кількість госпіталізованих – це за тиждень 768 осіб, із них 52,7% становлять діти. Відповідно, кількість госпіталізованих за третій тиждень порівнянні з другим тижнем зросла в 3 рази. Через епідемію грипу школи досі зачинені. Чи продовжать вимушені канікули, днями вирішить техногенна комісія. 29 січня засідає знову техногенна комісія, яка буде вирішувати, чи продовжувати власне ці канікули, чи відновлювати навчання у навчальних закладах. Це буде подана інформація різних установ, які власне вирішують, чи продовжувати, чи ні. На сьогоднішній час школи – це найбільше скупчення дітей, і власне в нас немає такої великої процентності захворюваності для того, щоб ми вводили карантин. Обмежувальні заходи для того, щоб діти не скупчувалися, власне, у школах, навчальних закладах, а, скажімо, більше часу перебували вдома, на свіжому повітрі. Щоб не захворіти грипом, лікарі радять, виходячи на вулицю, одягати марлові пов'язки, уникати місць великого скупчення людей та зміцнювати свій імунітет.